Еліна Світоліна з нами. Еліна, доброго ранку. Дякую, що приділили час за 2 дні до матчів. Вітаю, вітаю. Дякую, що я тут з вами. Елін, я хочу розпочати так трохи здалека і взагалі з організації цього поєдинку, тому що, наскільки ми розуміємо, Еліна Світоліна Фундейшн допомагала організувати сам поєдинок і займалася саме пошуком місця, де буде проводитись матч. Розкажіть, будь ласка, про локацію, як так взагалі сталося. Наскільки я читав, там Буш теніс-центр, Тім Стеллар допомагав організувати, чому саме там граєте і як вибір впав на ось це місце. Так, коли ми отримали вже жеребі, що будемо грати вдома, що в нас буде домашній матч, то почали шукати, де буде можливо організувати це, тому що ну хотілося б нам, щоб ми зіграли вдома, але ну знаємо, що із-за війни це неможливо. І ми почали шукати, так як зараз ґрунтовий сезон починається, треба грати на ґрунті, ну, щоб гравці, щоб було комфортніше усім гравцям. Тому почали шукати в Європі зараз не дуже, тому що погода там ну, дуже незрозуміла, яка буде. Тільки там, от я знаю, що в Португалії грають дівчата. Командні. Не так багато місць, де можна зробити федкап, щоб було на вулиці. Ось, і ми отримали запрошення від Тіма Стеллера, коли він побачив, що зараз фонд буде опікуватися командою. Він побачив це і запропонував допомогти нам зробити організацію і бути причасним до цього івенту, щоб допомогти зробити оцей матч. І це дуже класно, тому що в нього дуже класна команда, і ми об'єднали сили, щоб зробити цей класний матч на Емелі Айленд. Це дуже крутий такий резорт, багато всього тут, і я думаю, що це комфортне місце, щоб провести оцей матч. Знаєте, я бачив от за кілька останніх днів, що ви дійсно приймали участь в різноманітних локальних телевізійних шоу, спілкувалися з місцевою спортивною пресою, притягували увагу до цього поєдинку. Ми всі розуміємо, що, на жаль, збірна України вже кілька років не може грати вдома, але, думаю, скоро зіграє. Я думаю, в цьому всі впевнені, скоро все буде. Як ви думаєте, чи будуть там українці, чи багато там українців, які прийдуть підтримати, і який взагалі інтерес зараз до матчу? Я дуже сподіваюся, тому що ну це дуже важливо для нас, і я думаю, що багато українців тут теж в Америці. Я неодноразово зустрічалась з громадою, ну не в Джексонвілі, а взагалі в Америці. Ось тому я дуже сподіваюся, що побачу наші прапори, що буде підтримка. Я знаю, що було продано вже багато квитків на наш матч. Тому я дуже сподіваюся, що буде дуже тепла підтримка. Знаю теж, що є сім'ї, які вони тут вже є, які там чоловік американець, а жінка українка. Ось і вони вже тут, вони вже чекають, вони тут відпочивають в резорті. Але будуть вболівати за нас. І таких родин вже ми зустріли декілька. Ну, будемо сподіватися, буде на трибунах гучно. А взагалі, виграш матчу, потенційний виграш матчу і вихід України до фіналу Білі Джин Кінг Капу, ніяк не можу звикнути, що тепер він так називається. Наскільки це важливо, ну, ми розуміємо, наскільки це важливо з точки зору взагалі престижу глобально, а наскільки це важливо для тенісисток, які не так часто збираються у збірній? От особливо для вас, наскільки це важливо з командні досягнення, а не лише особисті? Я думаю, що не тільки для мене, але для всіх дівчат це дуже важливо, і зараз це ну реально для нас задача стоїть. Думаю, що перша, тому що
зараз усі там грають кожного тижня, майже кожного тижня якийсь там турнір. А коли ти граєш за команду, за збірну, це реально щось таке, що ти можеш грати за країну. І зараз, коли йде війна, то це якби подвійна така задача, можна так сказати, для усіх дівчат, тому що ми хочемо, щоб збірна України, щоб вона проходила, щоб вона вигравала якісь кубки, якісь турніри. І якби тут Billie Jean King Cup, це дуже крутий турнір. І я думаю, що в нас команда дуже потужна, тому всі мотивовані. У всіх є, звісно, якісь свої там травми, якісь свої плани, щось відбувається, але в нас дуже великий вибір гравців, тому я сподіваюся, що ми зможемо пройти матч проти Румунії і вийти до фіналу, який буде відбуватись в Іспанії наприкінці року. Рідно, востаннє ви грали за збірну на тоді ще в Федкапі в 2020 році. Після того була Олімпіада, яку ми всі добре пам'ятаємо. Чим відрізняється Еліна у національних кольорах від звичайної Еліни у WTA-турі? Наскільки взагалі складно бути лідером національної збірної? Чи є цей додатковий тиск, відповідальність, що ніби ви граєте не просто за себе, а за країну? Ми всі пам'ятаємо з цю Олімпіаду і з те, що там відбувалося, з ті всі емоції шалені. Що змінюється всередині вас, коли ви граєте за збірну, а не просто за себе? Звісно, є відповідальність, але це мені придає сил і придає мені мотивацію більше. Тобто я можу якось направити це в правильне русло, тому що реально дуже інколи нервуєш, тому що знаєш, що там багато хто вболіває, і ти граєш за країну, і це, ну, якби більше тиску відбувається в твоїй голові, можна так сказати. Ось, але мені дуже подобається, я концентруюсь якось краще на ці івенти. І для мене грати за збірну, грати Олімпіаду, це завжди було десь окремо, десь дуже високо в моєму листі стояло, що треба там грати дуже, дуже добре. На всі сталі. А ви пам'ятаєте свій перший матч в кар'єрі в рамках Федкапу? Да, я пам'ятаю, це було у Харкові, я так думаю. Ага. Ну, якщо не враховувати оці до 14, до 12, де ми там грали десь за збірну, але перший я грала у Харкові, мабуть, проти Сірени Вільямс. Ось, Так. тому це був непоганий такий початок для мене, для дівчинки. Я не знаю, скільки мені було років, тоді, мабуть, років 16 чи 17. Ось, я У пам'ятаю, що 2012 це, рік, так. ну так, ну так, 17 мені було тоді. Ось, тому, ну, мабуть, тоді це був єдиний випадок, коли я не змогла нічого зробити, і що, ну, реально було дуже важко. Але, ну, це досвід. Ось, і потім мені вдалося це зробити на Олімпіаді в Ріо, обіграти її, ось, тому. Без якогось такого поганого досвіду, мабуть, і поганого досвіду нема, як такого. Ось тому будь-які матчі, які програєш, які там залишили якийсь слід, то вони потім допомагають у перемогах наступних. А який, якщо забувати про той матч з Сиреною, хоча я думаю, про нього забути важкувато, так? Який з матчів запам'ятався найбільше, от граючи за національну збірну або граючи там, допустимо, навіть на Олімпіаді, тому що їх було дуже багато, насправді, так якщо згадати, там більше 20 розтягнуті майже там за 11 років кар'єри за збірну. Який запам'ятався найбільше? Чи якось нічого такого не запам'яталось?
Ну, запам'яталось дуже, що ви кажете, от той матч перший проти Сирени, тому що ну, вона легенда спорту, взагалі не тільки тенісу, але і взагалі, якби чого вона досягла. І щоб вона приїхала в Харків, це неймовірно. Ось і ну зараз. Ми теж от з Лесією згадували, як ми там грали, як ми грали і матч проти Штатів, і теж матч проти Австралії. Теж ми грали у Харкові. І ми пригадували тільки вчора, що так класно було, що ми грали у Харкові, і так сумно, що зараз не можемо грати вдома. Тобто, ну. Багато матчів, які ми пам'ятаємо, і які грали в Україні, які грали там у Києві, в Чорноморську, теж ось тому дуже сумно зараз пригадувати оці матчі, де ми грали, і взагалі не задумувалися, що може ось так трапити, що станеться війна, і що ми не зможемо зіграти вдома. Перед нашою публікою. Ось тому дуже сумно. Але всі матчі, які ми грали в Україні, вони були неймовірні. Я пам'ятаю підтримку, яку ми отримали під час матчу у Харкові. Ну, було солдат на цей матч проти Австралії. Я пам'ятаю, дуже крутий матч був. Організація була дуже крута. Тому я думаю, що оці домашні матчі вони усі запам'ятались, тому що їх небагато. Знаєте, от Setanta Sports, яка транслює весь теніс, і ось якраз Billie Jean King розпочала кампанію, що минулого року вболіває за Україну, вболіває за Україну, щоб залучити якомога більше людей до підтримки і збірної України, і тенісисток окремо. Наскільки взагалі, я розумію, граючи там, так ви не можете, на жаль, грати вдома, ви можете приїздити лише там на невеличкі турніри, які ви організовуєте, в тому числі дитячі. Наскільки важливо відчувати ось цю підтримку українців? Тобто ми коментуючи ці матчі, ми бачимо відгуки, але коментаторам, звичайно, не так пишуть, як пишуть вам. Наскільки для вас це важливо, і навпаки, наскільки важливо, як ви вважаєте, для українців взагалі бути частиною з цих успіхів, відчувати, як часто ви відчуваєте після своїх поєдинків ось ці тонни повідомлень, які вам прилітають, і що це означає особливо для вас? Ви знаєте, що це дуже дуже круто. Я пам'ятаю, коли був стрімінг мого матчу під час Умблдону, теж від Setanta Sports. Це було неймовірно, скільки підтримки я отримала. І це дуже круто, це дуже мотивує. Тому не зупиняйтесь коментувати і не зупиняйтесь робити стрімінг матчів, тому що це реально дуже мотивує, щоб досягати перемог, щоб грати краще. І ну, реально дуже великий поштовх вперед для нас. Ось тому. І я думаю, що це дуже важливо теж для дітей, які дивляться дуже багато. Там хтось висилав мені відео, як діти вони там дивляться, як машуть ракеткою перед телевізором. Ось тому це реально дуже круто. І я бачу, що багато дітей йдуть на теніс, і це розвивається в Україні. І для мене це дуже важливо. З фондом ми зробили багато вже проєктів для дітей. І такий партнер, як Setanta Sport, і що ну, вони роблять для спорту, це реально дуже круто. Я дуже рада, що вони з нами, що вони наші партнери. Ірина, буквально два питання саме про теніс, саме про матч. Ви колись грали проти збірної Румунії? Три з останніх чотирьох матчів Україна Румунії програла. Колись у 2014 році у вас був шанс вийти у плей-офф світової групи, але тоді ви поступилися Сімоні Халеп. Сімони зараз не буде, вона не готова поки що грати, скажімо так. І будуть дівчата, з якими ви особисто не зустрічались. Леся з ними зустрічалась. Розкажіть, будь ласка, трохи про суперниць, що ви очікуєте від Румунії, від дівчат, з якими грати, і як підготовка от конкретно під цього суперника йде?
Так, я не грала з цими дівчатами. Ми очікували, що буде халіп, тому що ну, вона, як ви кажете, не дуже готова, але ми чекали, що вона буде, що я буду грати проти неї перший матч. Але, ну, мабуть, вона трохи побоялася. Ну, буде і так дуже така непогана команда з їх сторони. Дівчата, вони такі дуже рівні. Що там Крістіан, що Богдан, вони якби грають дуже, дуже схоже. Я бачила, як грала Крістіан на турнірі у Чарльстоні. Багато її матчів вже подивилась, тому що це буде моя перша суперниця. Тому знаю її стиль. Ми вже поговорили з Лесією, з командою, з капітаном, що і як ми думаємо, хто як грає. Маю на увазі наші суперниці. Ось тому будемо. В нас є ще декілька днів, щоб підготуватися. І головне для нас, щоб ми грали в свій теніс, щоб не було якихось там травм неочікуваних. І ми знаємо, що коли ми знаходимося в гарній формі, то вже не залежить, хто там стоїть. Ось і Леся, вона дуже класно грала минулого року. Я зараз знаходжусь в непоганій формі. У нас є теж Юля, яка дуже класно грає. Ми вже побачили її якось близько, так можна сказати, тому що ну, вона тільки зараз почала грати в турі. Сьостри наші, вони дуже класно зараз зіграли теж в Чарльстоні. Тому в нас дуже класна команда, і всі зараз готуються. І головне, щоб не було травм, і це для нас головне зараз. Ну і останнє, таке більш веселе, більш розважальне. Ми створили, Станта створила сторінку з вашими профілями для людей, щоб підвищити бізнес про спортсменок, про турнір. І вони там почали відмічати деякі супергеройські здібності у кожній. Тому вам таке швидке питання. Кожна з вашої збірної, яку б супергеройську здібність ви їй присвоїли або вибрали? А можливо, є якась супергеройська здібність? Ось давайте почнемо з Лесі Цуренко. Яка в неї супергеройська здібність могла бути або є? Супергеройська з Лесі. Леся, мабуть, вона така, як залізна, можна так сказати. Ось, залізна. Якщо Залізна. згадати її матч з Богданом минулого року, так, залізно. Так. Ось, вона буде залізна, потім там Юля. Вона, мабуть, вона дуже швидко бігає, і ми Флеш. інколи шуткуємо. Так, вона буде флеш. Так, А сестри? сестри, мабуть, так, які там ще? Сестри, мабуть, дуже цікаво, не Тут знаю. треба подумати. Як Бетмен і Робін, да, які друг друга не люблять, але коли разом, то їх просто неможливо зупинити. Вони колись говорили в інтерв'ю, що ми одне одного побиваємо, якщо разом будемо грати, але якщо граємо, то нікому не Так, даємо відпору. ну, мабуть, хтось із них буде як оцей, який зникає. Тому що, знаєте, коли граєш там пару, ти такий усі ці десь там бігають, то оп, ви вибігаєш. Ось тому, мабуть, якісь там, які можуть зникати. Оце непогано, для парного тенісу дійсно важливо. Ну і для себе, яку б супергеройську роль ви Ой, для мене, я не знаю, мабуть, треба запитати у дівчат. Я якось так не вибрали? можу себе. Хто там є? Які там ще є? Спайдермен витягнути з будь-якого кута будь-який м'яч і повернутися знову по. Спайдермен. Ну, мабуть, Спайдермен. Але зараз вже такий Спайдермен 2.0. Ось, не знаю. Але це все рівно звучить дуже класно. Ну, і дуже дуже вам дякую. Ну і наприкінці
попрошу просто закликати людей вмикати, дивитися і вболівати за вас в п'ятницю та суботу. Да, будь ласка, вмикайте, вболівайте за нашу збірну. Ми будемо дуже-дуже радіти, якщо всі будуть дивитися, вболівати і будемо перемагати разом. Леся, доброго ранку. Попереду дуже-дуже важливий поєдинок для українського тенісу, для збірної України. І перше питання, з якого хотілося б розпочати, наскільки взагалі важливим є цей турнір як на особистому, так і на національному рівні особисто для вас? Для мене особисто Fed Cup – це завжди таке собі, знаєте, така дуже нетипова подія, тому що ми звикли все ж таки виступати індивідуально, і командні змагання – це щось таке інше. І на турнірах ти не часто попадаєш в атмосферу, коли ти можеш там кожен сніданок, кожен обід, кожну вечерю проводити з іншими гравцями у спілкуванні, тому це дійсно особлива подія, і дуже часто вона дає поштовх потім на індивідуальних змаганнях, тому що ти набираєшся цієї енергетики, і далі вже перемоги слідують і на особистих змаганнях. Ну, а чи взагалі можна назвати так Білі Джин Кінг Кап, як він зараз називається? Я все ще не можу звикнути теж до цього. Я таким теж. Неофіційним командним чемпіонатом світу з тенісу. Наскільки високо ви оцінюєте цей турнір з точки зору престижу, ну, в порівнянні з, там, з WTA 1000? Наскільки високо з точки зору престижу для тенісисток професійних? Ну, це, напевно, зовсім різне. І важко дійсно це порівнювати, тому що виграти тисячник – це неймовірно круто, це неймовірне досягнення. Да навіть виграти п'ятисотку зараз – це означає, що рівень твоєї гри дуже високий. Командні змагання – це просто інше. Це інший формат, крім самого, скажімо, поєдинку, де самого матчу, де все відбувається за тими ж самими правилами, по суті, це інший світ, і ми просто попадаємо в такі умови, в яких більшість часу протягом року ми не граємо. І це зовсім по-іншому. Тому, звичайно, престижно і те, і інше в однаковій степені. Хотілося б також трохи поговорити про цей національний аспект турніру. Так, кожна з вас виступає на багатьох інших турнірах протягом року. І ось знаєте, недавно був матч національної футбольної збірної, і там хлопці приїжджали до збірної і говорили, що так, коли ти граєш за свій клуб, виконуєш свою роботу, це одне, але так класно збиратися разом, хоча б там три рази на рік, і настільки це взагалі все змінює. І там Віталій Миколенко говорив, що я зараз повернусь знову до Англії, і в мене ще 3-4 тижні я буду від цих емоцій відходити. Наскільки додатковий стимул ось це для вас зіграти на такому заході і представляти Україну як команду? Звичайно, я ж про це і говорила, що ти граєш командний матч, але набираєшся стільки енергії класної, позитивної, тому що дівчата в нас дуже круті, класні, в нас гарне спілкування і дуже такі прикольні, позитивні тренування. Знову ж таки, не часто трапляється таке, що ти там в трійці граєш з іншими дівчатами. На змаганнях найчастіше ти просто домовляєшся з іншою дівчиною, і ви собі тренуєтесь, в основному там граєте якісь розіграші. То тут у нас іде постійно якісь цікаві вправи для того, щоб, тому що людей в принципі більше і всіх треба якось задіяти у тренуванні, і багато сміху, багато емоцій, присутність капітана, це щось таке теж дуже незвичне для нас, присутність там Олі як асистента капітана. Це все зовсім по-іншому і приносить дуже незвичні та дуже позитивні емоції. Тому, звичайно, мати таку атмосферу, мати можливість поспілкуватися з дівчатами, тому що, ну, блін, це дуже рідко трапляється, дійсно. Ми маємо якісь спільні вечері іноді з дівчатами, але щоб ось так, весь тиждень, кожного дня, звичайно, ні. Тому це дійсно особлива атмосфера, це особлива подія, особливий івент.
Ми тут набираємось позитивних емоцій. Я впевнена, що так буде і надалі до кінця тижня, і просто потім на цій же хвилі будемо і далі виступати вже на особистих змаганнях. Далі до тенісу трохи перейду. Ви знаєте, після минулорічного легендарного тайбрейку на Уімблдоні, який мені пощастилось коментувати на українському телебаченні, вас дійсно вважають таким уособленням волі, рішучості, людиною, яка, ну, ноги не йдуть, руки не рухаються, але вона буде битися і битися до кінця. Чи можете, чи вмієте ви передати ось ці якості, ну, наприклад, молодим партнеркам? Юля зараз Стародубцева так дебютує. І взагалі, от згадуючи ось той поєдинок, якось ось порефлексувати ми можемо на цю тему, тому що і для мене це було неймовірне переживання, і для всіх це було неймовірне переживання. І, ну, ми про цей поєдинок ще поговоримо, тому що Анна Богдан буде грати проти вас ось тут на Так. Billie Jean King Cup. Як вам згадується ось той матч на Уімблдоні? Краще не згадувати, якщо чесно, тому що там було багато нюансів, може, які не було видно по телевізору. Це, наприклад, той нюанс, що і мені, і їй було погано. Ми обидві мали сильний головний біль. Скоріше за все, просто погодні умови так вплинули на нас, тому що всі попередні дні було прохолодно, а саме в той день температура різко піднялась там до 30 градусів, і ми вдвох з нею по черзі просили знеболювальні, тому що обом було погано, і в мене особисто картинка плила, і може саме тому, знаєте, в нас був такий, ну, може, не дуже високий рівень тенісу, але ми обидві хотіли виграти, обидві боролися, і саме тому той матч дійшов до такої вирішальної стадії, коли і на тайбрейку ніхто не хотів поступатися. Я чесно скажу, я намагаюся прям не згадувати той матч, тому що дуже багато, знаєте, там такого енергетичного накалу і дуже багато дійсно цього перебороти себе і боротися, незважаючи ні на що, і матчболів в неї було дуже багато. Я взагалі один там згадую, як страшний сон, коли вона там гарно подала, проатакувала, я просто захищалася, і вона помилилася з льота дуже легкий удар. Тобто для мене це був кінець матчу, а вона помилилася. І навіть був такий момент, що я так задумалась, ну все, ну типу все. А вона зіграла той з льота в сітку м'яч. Тому продовження, продовження. І я пам'ятаю, як мене підтримувала команда, як мене підтримували гравці, як навколо корту зібралися всі люди, хто тільки міг, дивилися цей матч, хтось на телевізорах, і дійсно я отримала неймовірну потім кількість повідомлень. І просто люди особисто підходили, казали, що це щось неймовірне було. Так що дійсно. У нас з нею тепер якийсь є такий, знаєте, особливий зв'язок, бо такі матчі вони не забуваються, і у вас тепер щось є таке спільне, знаєте, нелегке, але спільне. Ну, от щодо Ани Богдан, хотілося б продовжити. Так, не буде Сімони Халеп у складі збірної Румунії, і Анна ніби як лідерка збірної. Хотілося б дізнатися у вас, як взагалі це працює ось в команді підготовка до суперниць. Тобто, коли ви граєте якийсь турнір, ви приблизно знаєте своїх суперниць, ви приблизно знаєте, з ким ви будете грати в першому раунді точно, і далі приблизно можете підготуватися. Тут ви зарані знаєте двох дівчат, з якими ви будете грати. І наскільки ось взагалі ось ця підготовка, вона є якоюсь тактичною, чи ви знаєте, що очікувати від Ани Богдан, чи ви знаєте, що очікувати від Жаклен Крістіан, з якою ви колись один раз грали, чи пам'ятаєте ви її, і наскільки ось взагалі йде підготовка зараз до збірної Румунії? Тут є така особливість командного змагання в тому, що ми можемо між собою ділитися досвідом. Хто коли грав з цими дівчатами, може, бачив якісь матчі, знає слабкі місця, сильні місця. І це ще одна така позитивна штука, яка є на командних змаганнях, що ти можеш мати не тільки якусь власну там стратегію, а хтось ще може тобі щось підказати з дівчат, або капітан, або там команда вся. Тому так, дійсно, я з ними з обома грала. Це були трошки інші покриття і інші умови. Але загалом картинка зрозуміла, зрозуміло, хто як грає. Мали можливість подивитися їх матчі ще й нещодавно в Чарльстоні.
плюс особистий досвід, і саме так і будується. Ми точно знаємо, з ким ми будемо грати. Ми між собою поступово починаємо обговорювати, і вже ближче до матчу буде сформований якийсь чіткий план, і будемо просто його дотримуватися, якщо що, там капітан нагадає. Ну і так, вже більше переходячи до звернення до вболівальників, тому що трансляція буде на Ютубі, і ми очікуємо дуже багато людей, які будуть дивитися в Україні. Дійсно, за останні роки цей інтерес до тенісу піднімається. Це величезна подяка вам в першу чергу за результати. Так, тому що там минулий Вімблдон, та не тільки, і ми бачимо, який високий інтерес. Тому хотілося б у вас запитати і заодно попросити звернутися до вболівальників. Ми прекрасно розуміємо, наскільки важливо нам усім відчувати смак ось цієї перемоги на глобальному рівні, і наскільки багато радості приносять перемоги наших тенісисток. Тому, якщо у вас є можливість звернутися зараз до вболівальників, які будуть дивитися з усієї України, і щось їм побажати, що б ви сказали їм перед ось цим матчем проти збірної Румунії? Ледь не історичний шанс потрапити у фінал Білі Джин Кінг Капа ось у цьому новому форматі. Тому ваші 2 хвилини звернення, скажімо так. Шановні українці, шановні вболівальники, це дуже особлива подія грати за національну збірну, і зараз дійсно важливий момент. Ми дуже бажаємо перемогти, ми дуже бажаємо порадувати вас, тому ми зробимо все, що від нас залежить для перемоги, а від вас ми прохаємо підтримки якомога більше, моральної. Я спробувала запросити сюди усіх, кого я знаю, хто зараз проживає у Штатах, щоб вони особисто приїхали і підтримали, тому що це дійсно те, що нам необхідно. Підтримка, підтримка і ще раз підтримка. Ми будемо вам неймовірно вдячні. Дуже дякую вам, Лесь. Успіхів у п'ятницю, суботу. Будемо сподіватися, що все у нас Дякую. буде добре. Я впевнений, що все у нас буде добре, і будемо вболівати за вас у матчі проти Румунії. Дуже дякую.